Для силіконових джигових приманок у сучасній спінінговій риболовлі використовують в основному 5 типів гачків – одинарний, подвійний, потрійний, офсетний, а також джиг-голівка. Костянтин Самойленко, 35 років, з них 24 займається риболовлею. Крок перший – монтаж приманки на гачок. Розглянемо, як насадити приманку на одинарний гачок. Продягаємо та виводимо через спинку приманки. Перед тим, як насаджувати, треба подивитися, де буде виходити гачок, щоб не продіти приманку гачком не там, де треба. Далі беремо подвійний гачок. Розгибаємо його трішки. Беремо приманку, приміряємо, де буде виходити гачок. І продягаємо з одного боку приманки. Виводимо гачок. Так, щоб він був отак от по центру. І далі продягаємо так, щоб вушко гачка виходило спереду приманки. На потрійний гачок насаджуємо. Для цього нам треба вкрутити груз штопору приманку. Вкручуємо так, щоб петелька була зверху приманки. Тепер одягаємо гачок, застібуємо, а далі вже вставляємо крючок у спинку, гачок у спинку приманки. Далі давайте насадимо приманку на офсетний гачок. Ми продягаємо спереду трішечки, далі виводимо внизу приманки, продягаємо так, щоб гачок став у нас отак от. Далі приміряємо, де в нас виходить гачок, і тут вже продягаємо. Виходить у нас отакий монтажик. Це монтаж на джиг-головку. Приміряємо, де буде виходити в нас гачок. І продягаємо також само, як і одинарний. Крок другий. Умови для використання. Усі ці монтажі використовуються у ловлі хижака у різних умовах, але у кріпких умовах, таких як коряжник або місця з камінням на дні, використовується монтаж з офсетним гачком, тому що він має гарну незачіпляємість за підводні перешкоди. Інші монтажі використовуються при риболовлі на чистих місцях, де вони будуть менше зачіплятися за усілякі перешкоди.